9 рядів сосни звичайної, один – липи дрібнолистої. За такою схемою лісівники Томашпільського лісництва засаджують площу 7 гектарів та 20 соток. Відстань між сіянцями – 20 сантиметрів. Сосна – основна культура, а липа – допоміжна. Буде протипожежний розрив і в свою чергу буде медоносом. Лісничий Томашпільського лісництва Віталій Думський каже, нові ліси садять на землях, непридатних для ведення сільського господарства. Наприклад, тут останніх 20 років були лише бур'яни. Бачите, тут є сильний схил, більше 15 градусів, змив ґрунту є вже на цій ділянці, то ведення сільського господарства фактично неможливо. На цих схилах ми всю посадку робимо вручну, бо зробити посадку тут механізовано просто неможливо. Трактори на ці крутосхили зайшли кілька днів тому. Раніше, каже Думський, не можна було. Через густу траву земля залишалась замерзлою. Технікою спочатку проорали рядки, а далі розпушили землю. І лише після цього сіянцями та мечами Колесова на ділянку вийшли лісівники. Землю безкоштовно передала Томашпільська територіальна громада. Ми це обсудили на комісії, а потім винесли на сесію, і депутати всі одноголосно согласилися і віддали цю земельну ділянку для заліснення. До кінця року, за словами Немировського, планують ще виділити землю під заліснення. Проводили ось недавно аукціон, якраз перед війною, то виставили земельну ділянку 10 гектарів по селі Яланець, і ніхто не зайшов з товаровиробників сільхозкультур. І 10 гектарів залишилося, ті кращі землі розібрали, а сюди ніхто не зайшов, тому що там неугоддя. І ми плануємо вже на слідуючий рік, а може ще й цього року, дасть Бог, ми ще віддамо цих 10 гектарів на заліснення. У цьому ж лісництві передати землі під нові ліси погодила ще одна громада. Але оскільки там триває процес оформлення площі, ті землі засадять восени або вже навесні, каже головна ліснича Тульчинського лісгоспу Галина Килимник. Ці сади в нас сьогоднішній день, але ще нам Крижопільська територіальна громада надала біля 50 гектар земельних ділянок для посадки новостворених культур. Створення лісів на нових землях – справа копітка і дороговартісна, каже начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолій Бондар. Собівартість одного гектара – близько 10 тисяч гривень. Та найважче – це виділення площі під нові ліси. За документами вони є, втім громади їх передавати не квапляться. Сьогодні по обліку земельників ми рахували, що таких земель є біля 200 тисяч, а нам треба 30. Сьома частина. З минулої осені в області з територіальними громадами домовились про передачу під нові ліси близько 2000 гектарів, каже Анатолій Бондар. Нині залісненість Вінниччини 13,8%, при потребі не менше 15%. Аби вийти на ці показники, їй потрібно висадити ще 30 тисяч гектарів нових лісів. На цій ділянці в Томашпільській громаді, за словами лісничого Віталія Думського, за кілька років вже можна буде збирати гриби. 3-4 роки ми докладемо максимум зусиль, щоб ліс виріс і був, і тут люди могли відпочивати і збирати гриби. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.